Сполучені Штати вийдуть зі світової організації торгівлі, якщо вона не покращить свою роботу. Про це американський президент заявив в інтерв'ю Агенції Bloomberg. За словами Трампа, суд погано ставиться до США вже багато років, і міжнародній організації потрібно змінитися. Трамп назвав її найгіршою торговельною годою, яку коли-небудь укладали за інформацією агенції, Вихід Вашингтону із СОД може суттєво вплинути на глобальну економіку.